Hello, my name is Alina Biketova, and I'm a Democracy Fellow at the Center for European Policy Analysis. CEPA has been focusing on Russia's full-scale war against Ukraine, and one of the key factors of our work is understanding the impact of the war on Ukrainians and how the West can help strengthen the Ukraine's resilience. And I'm delighted to talk with the guest, Dmytro Ores Kozatsky, who is a Ukrainian defender of Azovstal, who was in Russia's captivity and who was released in the end of September. And Dmytro's pictures have become popular not only in Ukraine, but all over the world. And one of the Dmytro's pictures was placed on the cover of the book of Ukrainian and American photographers, and who are talking about the war through the pictures. Дмитре, я вас вітаю. Дуже дякую за інтерв'ю, за те, що ви робите, за вашу самовідданість. Отже, про те, що відбувалося на Азовсталі, слідкував весь світ. Потім, як ви були в полоні, потім, як вас визволяли. Зараз ви в Америці. Як відчуття більше місяця на волі? В принципі, якщо говорити так поверхнево, то насправді чудово, тому що нові якісь емоції, нові країни, але все одно завжди в душі залишається це відчуття, що там досі в полоні багато твоїх побратимів, і ти постійно про це пам'ятаєш, і відповідно не все так добре, як хотілося, тим більше зараз досі тривають обстріли української інфраструктури енергетичної, постійно ці обстріли по Україні, і це не дає спокійно жити і насолоджуватися життям. Тому я б хотів би в повній мірі насолоджуватися, але, на жаль, поки ще не можу. Зрозуміло, ми обов'язково ще поговоримо і про полон, і про тих, хто в полоні, але якщо так пригадати, то ви захищали Маріуполь, ви були на Азовсталі 84 дні, потім потрапили в полон, провели там 4 місяці. Отже, взагалі, що вам дозволяло вижити всі ці місяці, що дозволяло вірити в те, що вас таки повернуть? Ну, якщо говорити про Азовсталь, що допомагало вижити, звичайно, це побратими, які тримали оборону. Я ж був командиром прес-служби і фотографом, і, відповідно, моя зброя – це була камера, але однією камерою не захистиш весь периметр і весь Маріуполь. Тому я своїм життям завдячую моїм побратимам, які постійно тримали оборону, які гинули за Маріуполь, за те, щоб обороняти і цивільне населення, і таких людей, як я, наприклад, і так само вдячний Богу за те, що він мене врятував з цього всього. Що допомагало нам триматися в основному, це підтримка одне одного, якийсь навіть гумор в найтяжчих ситуаціях військових, знаєте, тому що коли твої побратими, це твої дуже близькі друзі, майже родичі, і коли вони з тобою поруч, від цього завжди набагато краще. І я радий, що я в полоні був якраз таки з своїми побратимами разом, що в ці часи ми мали можливість підтримувати одне одного. І, звісно, завжди допомагали якісь приємні думки про якесь там світле майбутнє, про плани, як ти там щось плануєш, щось типу такого. Це теж допомагало, але от близькі люди поруч – це найкраща підтримка. От ви знаєте, якраз говорите про полон, ну от і все, дякую за прихисток Азовсталь, місце моєї смерті і мого життя. От я пригадую, коли в травні перекладала ваші слова для однієї зі статей, то заплакала, тому що відчувалося якесь таке безсилля, от що це може якась помилка. Але я розумію, що багато ви не можете розповісти. Але в цілому, як було там у полоні і що допомогло вижити? Ну, допомогло вижити, мабуть, удачі, я не знаю, тому що всі ми пам'ятаємо терористичний акт, який скоїла Російська Федерація в Оленівці, і там ніяк ти себе не можеш захистити, це просто справа удачі. Взагалі, я був в 2 місцях утримання, скажімо так. Я був спочатку в Оленівці, потім на початку серпня мене етапували в Донецький СІЗО. Там хотіли приписати статтю, здається, 234-ту, участь в терористичних організаціях, щось типу такого. І знову ж таки, те, що вже раніше сказав, що допомагали, звісно, побратими триматися, але так само
таким моментом сили для мене став дзвінок рідним 2 серпня, я пам'ятаю, коли в Донецькій прокуратурі мені дали позвонити додому. І це для мене був такий тяжкий одночасно момент, але й такий, який надавав дуже багато сил триматися, тому що я свою маму, свою сестру, своїх друзів розумію, що хотів почути не тільки по телефону, а й вживу. І для того, щоб їх почути вживу, що в принципі так і сталося зараз, треба було триматися. І добре, що це сталося. Знаєте, Так. Дмитре, в одному своєму інтерв'ю ви сказали, що ви не герой, а ви фотографуєте героїв. От ви знаєте, це теж дуже чутлива тема для всіх українців, обміни і так далі. Але в цілому, на вашу думку, що потрібно зробити, що має зробити увесь світ, що мають зробити українці для того, щоб всі ті, хто зараз в російському полоні, повернулися додому? Ну, ви знаєте, я не займаюся обмінами, і мені, на жаль, дуже тяжко сказати, тому що це надзвичайно тяжка робота, яка проводиться для кожного обміну. Я навіть не уявляю, наскільки там багато процесів одночасно відбувається. І це питання, насправді, дуже складне, тому що з однієї сторони, ти розумієш, що ти хочеш говорити про своїх друзів якомога гучніше на весь світ, але з іншої сторони боїшся, що ти можеш якось їм нашкодити. Але я вважаю, що все одно потрібно всьому світу не забувати про цих героїв, які і так стільки героїчних вчинків здійснили, і зараз досі відбувають, скажімо так, кару за те, що вони захищали просто-напросто свою рідну землю. Про їхні героїчні вчинки не потрібно забувати, потрібно постійно говорити, бажано через призму якоїсь історії конкретних людей, які там досі знаходяться, тому що це дуже важливо не забувати їх. Тобто розголос і постійна увага. Так, тому що, як мінімум, весь світ має знати цих людей, тому що їхній вчинок, їхній героїзм і ціна, яку вони заплатили, надзвичайна. От розумію, що у вас зараз і період адаптації, реабілітації, але ви самі сказали, що навіть коли були під бомбами в бункерах Азовсталі, то якраз допомагало триматися те, що ви з товаришами, з побратимами говорили про майбутнє. Я думаю, що зараз для всіх нас якраз думки про те, як відбудовувати Україну, що робити, вони дозволяють нам якось вижити. От як ви бачите свою роль у воєнній і післявоєнній Україні? Ну, в найближчому майбутньому я бачу свою діяльність, як і раніше. Я хочу фотографувати військових, фотографувати, бути, скажімо так, фотокореспондентом в серці події, в самому центрі, десь на передовій, або, наприклад, коли я лежав в лікарні, був, на жаль, обстріл центру Києва 10 жовтня. Я одразу прокинувся від цього, викликав таксі і поїхав знімати, тому що вже в мене на той момент була камера. І я надію, що своїми фотографіями я зможу ще не раз привернути увагу до надзвичайно складної ситуації, яка зараз в Україні, до нашого героїчного народу, який, незважаючи ні на що бореться далі і продовжує боротися. І моя роль в відбудові країни поки така. І я дуже мрію зробити, мабуть, найголовнішу фотографію свого життя – це фотографію в день нашої перемоги. Я думаю, що всі ми хочемо її побачити, обов'язково таку зробите, але якщо говоримо про майбутнє, от і про вашу роль, то, наприклад, яку можете сказати, які можуть бути ознаки демократичної стійкості України в майбутньому? Я вважаю, що Україна в майбутньому, чудова Україна наша, це коли ми повернемо всі наші території, які у нас були анексовані. Це я говорю про Крим, про територію Донецької, Луганської області, частину Запорізької зараз і Херсонської. Це те, що ми на цих територіях зможемо, скажімо так, проводити чесні вибори. І я надіюсь, люди, які зараз пожили під окупацією, зрозуміли, можливо, якісь там моменти, скажімо так, помилки
в своїх виборах в минулому і в майбутньому вони будуть вибирати тільки проукраїнських кандидатів, щоб така ситуація нас більше ніколи не повторилася. Демократичне, світле майбутнє України – це коли Україна буде прозора, в принципі, до чого ми зараз уже йдемо, і бачимо, що якщо не брати до уваги війну, і коли багато реєстрів закрито, перед війною у нас надзвичайно багато реєстрів було відкриті, прозорі, в нас держава в смартфоні. Я вважаю, що це наше світле майбутнє, воно буде розвиватися, якщо тільки війна закінчиться. З нашою перемогою. Обов'язково. То уявіть, що у вас є можливість звернутися до тих людей, які ухвалюють важливі рішення, які можуть допомогти Україні. А можливо, запитання, які би ви поставили, або що би взагалі хотіли сказати їм? Я б хотів би сказати, що Україна зараз стоїть на боротьбі, на захисті всього вільного, демократичного світу. Українці зараз є щитом цивілізованого світу від диктатури, від країни, в якій незнайомі такі речі, як свобода слова, як свобода вибору на виборах. І тому, якщо ви навіть не бачите, скажімо так, якщо ви не знаєте, для чого ви маєте допомагати саме Україні, ви можете просто зрозуміти те, що Україна – це щит всього цивілізованого світу. І ми стоїмо саме на варті демократії і свободи слова зараз, я думаю. Всього світу. Я вам дуже дякую, пане Дмитре, за це інтерв'ю. І ще хотіла подякувати вашій мамі, тому що якраз з нею ми разом їхали в евакуаційному потягу Київ-Ужгород. Тому, пані Ірино, дуже вам дякую. Напевно, вона мене не пригадує, тому що людей багато, але дякую. Бачите, ви всі робите справу для того, щоб Україна перемогла, кожен з нас на своєму фронті. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, пане Дмитре. Удачі, успіхів. Thank you everyone for being with us. For more information about our work, please visit our website cepa.org. Stay tuned.